Дякую, що ти є наш Бог. Дякуємо тобі за те, що ти наш є Творець, наш Создатель. Дякуємо тобі за твою безмірну любов, яку ти проявив Сині своєму, нашому Спасителі Ісусі Христі. Дякуємо тобі за те, що ти піклуєшся про нас і посилаєш все необхідне як для життя духовного, так і для життя тілесного. Дякуємо тобі за новий день, який ти подарив нашому житті, день недільний. Дякуємо тобі за те, що ти дозволив нам прибути в дім молитви, Господи. І ми зібралися тут для того, щоб мати єднання з тобою, один з одним, і прославляти Твоє чудне і святе ім'я. І ми молимо Тебе, Господі, розкрий небо і поблагослови це служіння, щоб воно було для Твоєї слави, щоб кожен із нас міг духовно возрастати, міг духовно підкріплятись і від щирого серця прославляти Тебе. Прошу Тебе за тих, які не мали можливості бути в домі молитви, особливо за хворих, Ти знаєш кожного, зокрема, також престарілих. Поблагослови молодь, дітей, дай сили мудрості виховувати їх в науці Твоїй, щоб вони були іскреними дітьми Твоїми. Пошли пробудження, ті, які ще не спасені, постукай в їхнє серце. Благослови також скрізь, де собраний народ Твоє, ім'я Твоє, і в нашому місті, по цілій Америці, і по цілому Союзу, по цілій світу. Поблагослови також, я молю і прошу Тебе, місіонерів, які трудяться, пошли пробудження. Прошу Тебе також за всіх тих, які страдають за ім'я Твоє, всіх гонимих, особливо Північна Корея, Китай, Індія, Середня Азія, арабські країни, Африка. Господі, пошли і там благополуччя, спаси ще многі душі, а нам поможе жити праведним святим життям. Благослови також Ізраїля, відкрийся їм, дай їм пізнати істину і стати на цю дорогу, котра веде до життя вічного. Все це я прошу во ім'я Ісуса Христа і тільки для слави Твоєї. Амінь. Будемо співати номер 39. «Чудова ласка». І після цього 25 номер. «О, як блажен». Перше пісня апостола Петра, другий розділ. «Отож відкладіть усяку злобу і всякий підступ, і лицемірство, і заздрість, і всякі обмови. І немов новороджені немовлята жадайте щирого духовного молока, щоб ним вирости вам на спасіння. Якщо ви спробували, що добрий Господь, приступайте до нього, до каменя живого, дорогоцінного, що відкинули люди його, але вибрав Бог, і самі не мовте каміння живе, будуйтеся в дім духовний на священство святе, щоб приносити жертви духовні, приємні для Бога через Ісуса Христа. Бо стоїть у Писанні, ось кладу я на Сіоні каменя вибраного, наріжного, дорогоцінного, і хто вірує в нього, той не буде осоромлений. Отож, бо для вас, хто вірує, він коштовність, а для тих, хто не вірує –
Камінь, що його занедбали були будівничі, той наріжним став каменем, і камінь спотикання, і скеля спокуси. І об нього вони спотикаються, не віруючи слово, на що й призначені були. Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люди, люд власності Божої, щоб звіщати чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Колись не народ, а тепер народ Божий, колись не помиловані, а тепер ви помиловані. Бо на це ви покликані, бо й Христос постраждав за нас, залишив нам приклада, що пішли ми слідами Його. Не вчинив Він гріха, не знайшлося в устах Його підступу. Коли був лихословний, Він не лихословив взаємно, а коли Він страждав, не погрожував, але передав то, хто судить справедливо. Він тілом своїм підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили Його. Його ранами ви виздоровились, бо ви були як ті вівці заблукані, та ви повернулись до пастиря й опікуна ваших душ. Дякуємо тобі, пастир добрий, що в тебе ніхто не віднімав життя, а ти добровільно віддав його для того, щоб його знову прийняти. Ми, діти твої, куплені дорогоцінною кров'ю, дякуємо тобі, що колись не народ, а нині народ Божий, колись не помиловані, а нині помиловані. Дякуємо тобі, що ти залишив для нас приклад, щоб ми йшли по слідам твоїм. Допоможи, Господи, і благослови кожну душу присутню в домі молитви. Тому хай твоє благословіння, яке збагачує, печалі не приноси, завжди супроводжує нас. Низький поклін тобі, честь і слава Богу Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь. О, як щаслив, о, як блажен, щасливий я. Oh.
Дорогі брати і сестри, дорогі гості, зараз час привітати один одного. Будь ласка, привітайте, подивіться праворуч і ліворуч. Брати місцевої церкви і сестри, подивіться, хто сидить в вашому ряду з гостей. Будь ласка, гості наші дорогі, ми дякуємо, що ви сьогодні разом з нами прийшли в українську церкву «Джерело життя» поклонятись нашому Господу. Дітки, зараз після служіння хору, під час служіння хору ви підете на недільну школу. І в нас буде проповідь, в нас є гість, і він буде приймати участь в служінні. Будь ласка, служіння хору. Жінки прізвище Бульчук, і діти у нас Чуки. У нас є четверо Чуків. Жінка в мене з Луцька, а я з Донецька. Схід і захід об'єдналися. Перший раз в Сакраменто. Приїхав познайомитись з вами, послужити. Також прошу допомоги для служіння, де це можна просити. Займаюсь з невіруючими людьми. Керую сімейним центром християнським і церквою «Нове життя». Наше служіння має три напрямки. Це допомога людям в духовних проблемах, в сімейних проблемах і, по можливості, в матеріальних проблемах. Сьогодні буду проповідувати, але перед тим, як буду проповідувати, хочу вам побажати, щоб у вашому житті було завжди сонце, було світло, і це світло є наш Господь Ісус Христос. Щоб ваше життя було щасливо, щасливо, і більше з вас посміхалося, і раділи в Господі Ісусі Христі.
У світі неправди і зла, спішіть принести хоч краплину любові, поваги, тепла. Для цього створив Бог людину, відкинувши наміри злі. На зло відповідьте любов'ю, всміхайтесь приємно завжди, і все зацвіте добротою. Хай світить сонце у ваше віконце і посилає проміння любові і тепла. Хай ваша доля не знає горя, її ви назавжди довірте у руки Христа. Її ви назавжди довірте у руки Христа. Хай спокій панує в душі, і мир переповнює серце. Ви мріям прекрасним святим ніколи не дайте померти. Хай з вами крокують в житті любов і надія і віра. Бо чесно прожить на землі без цього ніхто не зуміє. Хай світить сонце у ваше віконце і посилає проміння любові і тепла. Хай ваша доля не знає горя, її ви назавжди довірте у руки Христа. Її ви назавжди довірте у руки Христа. Хай Божа свята благодать на землю росою спадає, у селах її і містах, хай кожен сьогодні сприймає, хай люди усі на землі з любов'ю візьмуться за руки, і стане світліше тоді, і радісно буде повсюди. Хай світить сонце у ваше віконце і посилає проміння любові і тепла. Хай ваша доля не знає горя, її ви назавжди довірте у руки Христа. Хай світить сонце у ваше віконце і посилає проміння любові і тепла. Хай ваша доля не знає горя, її ви назавжди довірте у руки Христа. Її ви назавжди довірте у руки Христа. Її ви назавжди довірте у руки Христа. Слава Богу. У Царство Небесне попали сімейні пари. Апостол Петро зустрічав їх і каже: вам треба розділитись. Ті з вас, які слухали своїх жінок, мають стати в цю чергу. А ті з вас, які не слухали своїх жінок, мають стати в цю чергу. Через деякий час апостол Петро повернувся і дивиться, що тут, де чоловіки слухали своїх жінок, стоїть дуже велика черга. А тут, де чоловіки не слухали своїх жінок, стоїть тільки одна сімейна пара. Апостол Петро звертається до них і каже: чоловіче, ти що, не слухав свою жінку? Він каже: ну, розумієте, справа в тому, що вона сказала мені: ставай тут. Я не знаю, чи будуть на землі сімейні проблеми, але на землі їх досить. Я знаю, що у кожного з нас їх хватає. Бог створив два інститути, і перший з них він створив інститут сім'ї.
І тільки через багато, декілька тисяч років він створив інститут церкви. Сатані дуже не подобаються ці два інститути. Йому не подобається сім'я і церква. Тому більше всього проблем якраз тут, в сім'ях і в церквах. І сьогодні я хотів проповідувати на тему «Сім'я». І ви знаєте, хто тільки не висловлювався на цю тему? І соціологи, і психологи, і лікарі, і вчені люди. Але сьогодні я хотів вам передати Божу думку, що Бог думає про сім'ю, що Він чекає від сім'ї і що Він більше всього цінить в сімейних відносинах. Бог створив чоловіка та жінку, і Він їх благословив. І Він сказав, що чоловік залишить своїх батьків, приліпиться до своєї дружини, і будуть два одною плоттю. Бог положив в основання сім'ї три важних принципи – відокремлення, постійність і єдність. Я хотів сьогодні більше підчеркнути це основання єдність. Бог дивиться сьогодні на кожного з нас, на кожну сім'ю і чекає, і більше всього цінить в сімейних відносинах це сімейну єдність. Хтось сказав, що одружитись – це не просто дивитись один на одного, а це означає дивитись разом в одному напрямку. Це бути одною командою. І всі ми живемо в сім'ях, прийшли в цей світ завдяки сім'ї. І тільки Бог знає, і ми знаємо, що там робиться в нашій сім'ї. Хто дивиться в одному напрямку, а хто дивиться в інших напрямках. Одного разу в школі, в якій ми викладаємо християнську етику, ми зробили такий досвід, таке слідування, скільки сімей повних і скільки неповних. І в нашому краї, це в місті Донецьку, схід України, в цій школі, на жаль, ми побачили таку жахливу картину. 75% учнів живуть з одним із батьків. І ті 25%, які живуть з двома батьками, ще не означає, що це щаслива сім'я, що там є сімейна єдність. Я думаю, ця проблема торкається також і церкви. Не так багато щасливих сімей сьогодні, на жаль. І сьогодні я хотів би передати це Слово Боже, як нам бути щасливими в сім'ї і як нам мати цю сімейну єдність. Сімейна єдність – це коли люди в сім'ї слухають один одного, розуміють один одного і прощають. Сімейна єдність – вона не трапляється так миттєво. Раз, і ми вже єдині. На це треба деякий час. Ми всі різні. Чоловіки, жінки. Ми виховувались в різних сім'ях. І коли будуємо сім'ю, живемо в сім'ї, оце наше минуле, воно впливає на наше теперішнє. І часто летять такі зірки, іскри. В одній сім'ї я спитав, скільки років ви притиралися один до одного? Мені відповіли, 12 років. Хто нас тільки не мирив? І батьки, і родичі, і церква, і відлучали, і приймали, і спілкувались, і вже й не спілкувались з нами. І через 12 років ми зрозуміли, що треба слухати один одного, розуміти один одного і прощати.
Брати та сестри, я думаю, ви пам'ятаєте басню Крилова «Лебідь, рак та щука». Як вони взялись тягнути віз. І лебідь тягнув цей віз в небо, рак п'ятився назад, а щука тягнула цей віз в воду. Ну і ви знаєте, який результат. А віз і нині там. Буває так в сімейному житті, що чоловік там десь хоче їхати в Америку. А жінка каже, ні, нікуди я не поїду. Оце я тут народилася в цьому селі, тут я й умру. Ну, а діти вже куди хто? Хто в Америку, хто в село, хто в місто. На жаль, таке буває. Тому Бог хоче, щоб ми слухали один одного, розуміли один одного і прощали. Для чого це? Чому Бог придає велике значення сімейній єдності? Я прошу, якщо можна, показувати ці слайди. Да? Ну, по-перше, тому що взаємовідношення в нашій сім'ї безпосередньо впливають на наші стосунки з Богом. Ми з вами створені для того, щоб будувати стосунки. Стосунки з Богом і стосунки один з одним. І ви знаєте, що саме таке тяжке на землі – це збудувати взаємовідносини. Людям дуже важко жити разом. Я чую і бачу, що на Заході більше люди якось відокремлюються. Кожен хоче жити окремо. І це вже і на Україні таке є. Тому що якось важко жити разом. Це ж треба якось з цією людиною спілкуватись, її слухати, її розуміти. Але Бог нас призвав для взаємних стосунків. Він нас призвав для того, щоб ми будували ці стосунки один з одним і з Богом. І ви знаєте, що це все так зв'язано одне з іншим, що як ми відносимось один до одного, це впливає на стосунки з Богом. І наоборот, якщо як ми будуємо стосунки з Богом, це впливає на наші стосунки один з одним. Якщо можна далі. І у нашого Господа Ісуса Христа були учні. І ви знаєте, що у нього були учні і одружені, і були учні і неодружені. Ми не знаємо всіх, але знаємо одного учня, якого звали Петро. Бо в нього була теща. Я думаю, в нього були діти. І ось цей учень, після того, як він розстався з своїм учителем Ісусом Христом, через 30 років він дещо написав жінкам і чоловікам. До нього приходили люди, люди новонавернені, люди, які задавали питання. Петро, розкажи нам, як жити в сім'ї? Жінки казали, я не можу терпіти свого чоловіка. Він такий важкий, такий складний, такий грубий. Як йому проповідувати? Я вже йому і твої проповіді пересказувала. Я вже його на зібрання звала. А він ніяк мене не слухає. Приходили чоловіки і казали, Петро, розкажи, як мені жити з жінкою? Я її не розумію. Що їй потрібно? На рибалку хожу, рибу додому приношу. І знов на рибалку, і знов додому. Ну, їсти є що? Трошки грошей маю. А їй все рівно щось не так, щось не вистачає. Петро, як жити з жінкою? І знаєте, він написав в своєму посланні, і 6 віршів написав до жінок у 3 розділі, і тільки 1 вірш написав до чоловіків. Я хотів зачитати цей вірш, який він написав до чоловіків. 3 розділ, 7 вірш, щоб чоловіки. Так, у мене тут трошки. Ага.
Чоловіки, так само живіть разом із дружинами за розумом, як зі слабшою чоловічою посудиною, і виявляйте їм честь, бо й вони є співспадкоємці благодаті життя, бо не спиняться ваші молитви. В російській там написано, дабы не було вам препятствия в молитвах. Я думаю, що і в апостола Петра були проблеми в сімейному житті, і він розумів, що його взаємовідносини з жінкою впливають на взаємовідносини з Богом і наоборот. Я не знаю, чи так це було, чи ні, але я так трошки міркую, уявляю собі. Приходить апостол Петро одного разу додому, проповідував на вулицях Єрусалиму. Багато людей каялося, багато людей чули його проповіді, його наставлення, як треба жити. І Петро приходить додому голодний. Ну, я не знаю, що ви робите, чоловіки, коли приходите додому голодні. Я що роблю? Я йду на кухню і дивлюся в кожну каструлю, що там є, поїсти. І, може, і так зробив і Петро. Він відкрив одну кришку від каструлі, щось там пусто. Другу, там теж нічого не було. Відкрив кришку від сковородки, а там була жарена риба. Ну, ви знаєте, крім риби, він додому нічого не приносив, бо завжди проповідував. І так, з такими емоціями, каже, о, знов сьогодні риба. Він помолився, так, таку молитву духовну возніс до Господа, але побачив, що жінка не виходить, щось немає і на кухні, то завжди вона його зустрічала, і там щось йому накривала на стіл. Але вона почула його емоції, знов риба, скільки можна цю рибу їсти. І це її дуже, дуже образило. І вона плакала. Але Петро зрозумів, що щось не те. Що він не так повівся зі своєю дружиною. Що його молитва була тільки до потолка. Що в його серці він загубив мир. І він пішов, попросив пробачення у своєї жінки. Каже, вибач мені, я розумію, що я був неправий. Ти готуєш саму найкращу рибу, яку я колись пробував на цій землі. І жінка посміхнулася, і думаю, що в них було все гарно в сім'ї. І він написав ці вірші, цей вірш, щоб не спинялися ваші молитви, щоб Бог чув ваші молитви. Я хочу звернутися до нас, чоловіків. Чоловіки, як ми ведемо себе по відношенню до наших жінок? Мудро чи не мудро? Тут написано, щоб ми жили або поступали з дружинами за розумом. Дружили зі своєю головою, щоб розмовляли з ними, відносились так, як відноситься до нас наш Господь Ісус Христос. І щоб Бог чув наші молитви. Ви знаєте, що чоловік – це священник в домі. На нього покладена велика відповідальність за духовне виховання і за всю сім'ю, що трапляється в сім'ї. І Бог спитає з нас, чоловіків, як ми відносились до жінок і до дітей. Тому це дуже і дуже важливо. І Бог придає велике значення сімейної єдності, тому що це безпосередньо впливає на наші стосунки з Богом. Але ще й друга є причина, чому це дуже важливо. Тому що взаємовідношення в нашій сім'ї впливає на наше свідчення невіруючим людям. Ми з вами живемо у цьому світі. Далі, будь ласка. І коло нас є і віруючі, і невіруючі люди. І Бог дав нам завдання, щоб ми свідкували людям. Але ви знаєте, зараз люди не так уважно слухають, що ми кажемо, але вони дуже уважно дивляться, як ми живемо, як ми відносимось один
до одного. Проповідь словами – це дуже добре, але проповідь вчинками, проповідь відношенням до людей – це набагато сильніша проповідь. Апостол Павло пише до Тимофія в першому посланні, в третьому розділі. Ситуація була така. Тимофій був молодим служителем у місті Ефес. І йому треба була допомога, треба були служителі. І в кожній церкві є така потреба в служителях. Ну і Павло пише йому і каже: «Тимофій, ти, будь ласка, подивись на чоловіків, поспілкуйся з ними і скажи їм, якщо хтось з них бажає бути єпископом або пастором, це добре діло, доброго діла бажає, але єпископ має бути». І тут в цьому перечні, який він має бути, написано, четвертий вірш, «щоб добре рядив власним домом, що має дітей у слухняності з повною чесністю. Бо хто власним домом рядить, не вміє, як він зможе пильнувати про Божу церкву». Тобто Господь каже: «Тимофій, подивись уважно, чи є ці чоловіки, є таке західне слово, менеджерами, управителями, чи можуть вони управляти своїм домом, керувати». Знаєте, деякі чоловіки, вони уявляють собі якимись царями в своїй хаті, або якимсь паном, який сидить і тільки віддає вказівки. Ти туди пішов, ти то купи, ти це зроби. І тільки команди. Але, знаєте, мудрий керівник, я його порівнюю з керівником або з дирижером оркестру. Колись я вчився в музичній школі, і у нас був оркестр, і наш керівник керував дуже мудро. Він казав так: «Зараз мідні мовчать або тихо грають, а народні громко грають інструменти. А зараз ми всі громко граємо, а зараз у нас трошки є пауза». І знаєте, він так управляв мудро цим оркестром, що нас кругом запрошували. Я грав тоді на духових інструментах, і ми їздили в деякі там місця, виступали. Отак Господь каже, що ми, чоловіки, маємо бути мудрими дирижерами, керівниками. Ти трошки помовчи, а ти більше скажи. А зараз ми всі щось скажемо, або заспіваємо, або всі помолимось разом. А тепер кожен своєю справою займається. І для чого це потрібно? Щоб люди бачили, що в нас в сім'ї здорові відносини, що в нас хороша сім'я, що ми любимо один одного і любимо Господа. Ми з нашою сім'єю переїхали 2 роки назад на нове місце. У нас нема своєї хати, ми вирішили її не купляти. В Україні дуже дорогі хати, особливо в Донецьку. І Господь нам послав одну хату, жіночка здала нам її безкоштовно, каже: «Живіть. Мені вона поки не потрібна, батьки померли, вона поїхала жити до доньки». І коли ми приїхали на цей посілок, ми побачили, що всі сусіди п'ють. Дуже багато наркоманії, п'яниць. Я поділився своїми синами, у мене 3 сина, 1 донька. Кажу: от зробити би реабілітаційний центр для цих людей, що залежні. А мені син каже: «Тато, ти візьми цю колючу проволоку, так протягни по цьому посілку, ось тобі і реабілітаційний центр, і працюй з ними». Ну, думаю, як з ними працювати? І ми вирішили йти до сусідів і з ними запрошувати їх на домашні такі спілкування. Один раз в тиждень ми робимо сімейне таке спілкування. І я кажу: «Слухай, сусід, ми з тобою вже трохи живемо, не знаємо, як один одного звати, приходь на чай». Ви знаєте, люди так приходять, хто зразу, хто з другого запрошення.
І був один сусід, він ніколи зі мною не здоровався. Такий завжди дивиться в землю, іде щось там собі на умі. Я прийшов до цього сусіда, кажу: сусід, запрошую тебе на чай, бери жінку, дітей, хто в тебе є, познайомимося. Як тебе звати? Каже: Ігор. Ну, добре, мене Саша. Кажу: приходь, Ігорьок. Прийшов він, сидів мовчки, дивився, що ж тут в сім'ї таке трапляється, про що вони розмовляють. Ну, на кінець трошки розговорився, трошки щось сказав про себе. І ось через пару днів, да, каже, ну, я запрошую, кажу: приходь ще. Він каже: добре, добре, я ще прийду до вас. І через пару днів я його зустрічаю п'яним. Він як побачив мене, обнімає мене, цілує: слухай, Саша, та мені так сподобалось, як ви живете, твої діти, твоя жінка. Я хочу жити так, як ти живеш. Кажу: слухай, це все можливо. Якщо до Господа прийдеш, Бог змінить твоє життя, будеш жити навіть ще краще, ніж я. Брати та сестри, Бог хоче, щоб через наші стосунки і невіруючі люди бачили, що треба прийти до Господа. Але ви знаєте, що це не так просто. Не так просто будувати ці стосунки. Я коли одружився, ми цілий рік з жінкою сварилися. Я зі сходу, вона зі заходу. Вона в одній сім'ї виховувалась, я в іншій сім'ї. Я не розумів її, вона мене. Мені ніхто не розказував, що таке сімейне життя. Наш пастор казав так: аби оце до вінчання дійшли, щоб там не згрішили, а там розберуться вже, як треба жити. І оце ми розбирались цілий рік. А потім Господь почав мені показувати, де я був неправий, що треба жінку розуміти, що треба її слухати, що треба якось більше спілкуватись, не треба жити сам собі на умі, сам собі розумний. І знаєте, що допомагає в цьому, що мені допомогло і що нам всім допоможе? Як досягти сімейної єдності? Перше, в кожній сім'ї провідним показчиком і кінцевим авторитетом має бути Біблія. Ми – люди віруючі. І віруючи ми в Господа Ісуса Христа і в Його Слово. Господь сказав: покайтесь і віруйте в Євангелію. І це добре, що в нас є Біблії, є Євангелії. Є не одна Біблія, не одна Євангелія. Ті радянські часи це було дуже важко знайти Біблію. Я пам'ятаю, мій батько купив Біблію за 150 радянських рублів. Десь там він на когось брата був в гостях і побачив дуже таку нову, цікаву Біблію. Ще такі, знаєте, закладочки були такі от збоку, такі вирізи. І він пристав до цього брата: продай. Той не продає. І, знаєте, як на аукціоні: скільки тобі дати? Ну, давав, вже назвав цифру 150 рублів. Добре, віддам за 150. І ось я пам'ятаю, коли ми взяли цю Біблію, ми з таким трепетом її тримали в руках, ми її читали всі разом. У нас не було дитячих біблій, не було якихось там переводів, словарів і так далі. Але я пам'ятаю, як ми відносились до Біблії раніше. Зараз, слава Богу, вже є не одна Біблія і в нашій хаті, і у вас, я думаю, і в Америці, слава Богу, є Біблії, і англійські, і українські, і російські. Але знаєте, на жаль, багато сімей мають Біблії на столі або десь там на полці, але не мають її в серці. Колись там в радянські часи одного брата арештували і там перевіряли його, всі його речі, і кажуть: а ну кажи, що ж таке, маєш таке запретне, що не можна носити? Він каже: да, маю. Що маєш? Біблію. Де вона? Каже: не знайдете. Як не знайдемо? Каже: вона у мене в серці. Друзі, Слово Боже треба не тільки мати вдома, але і в серці. Для чого ми ходимо сюди на зібрання? Щоб Бог казав нашому серцю, що нам зробити, що нам покласти, яке слово.
Христос сказав, що не хлібом одним буде жити людина, але всяким словом, яке сходить з вуст Божих. Ви знаєте, якщо є Слово Боже в серці, якщо ми його туди перекладаємо, тоді Бог нам говорить через це Слово, яке в нашому серці також. У мене є друг, він виріс в сім'ї віруючих батьків. І коли ми з ним спілкувались, я спитав, як ти покаявся, як ти прийшов до Бога? І він розказав мені свою історію. Каже, мій батько був пресвітером, і в нас було 8 дітей в сім'ї. І одного разу батько там щось робив, якусь справу в своєму домі, у дворі, і раптом зникли плоскогубці. І він почав шукати їх. Шукав, не знайшов. Але згадав, тут мій син Петро пробігав. Петро, іди сюди. Куди ти дів плоскогубці? Тато, я їх не брав. Як ти не брав? Я не брав. Ти брав. Крім тебе нікого не було. Тато, я не брав. Ха, ти ще не признаєшся, ану йди сюди. І тато його наказав. Відлупив по повній. Але знаєте, як буває, як ото окуляри шукаєш, а вони десь тут на лобі в тебе. Так і він пошукав, бачив, плоскогубці тут лежать недалеко. І зрозумів, що згрішив, що наказав сина незаслужено. І Бог почав цьому батькові щось казати в серці. Він йому казав, що не треба було так робити. І нагадав йому таке місце із послання до Якова. Отож, брати мої любі, 1:19, нехай буде кожна людина швидка послухати, забарна говорити, повільна на гнів, бо гнів людський не чинить правди Божої. І батько потім розказував своїй сім'ї, я, каже, працюю, а мені Бог в серці каже, нехай кожна людина буде швидка послухати, забарна говорити, повільна на гнів. Батько зрозумів, що він наказав сина у гніві. Це був невірний мотив, і вечором він боровся сам з собою, як поступити, і прийшов, і в своїй сім'ї попросив пробачення у цього сина. І він каже, я покаявся, тому що батько мені показав приклад, що можна не тільки грішити, але й каятись. І каже, я пам'ятав, що в мене батько вмів каятись, і це допомогло мені теж покаятись у своїх провинах. Брати та сестри, читайте Біблію, майте її не тільки вдома, а й в серці. Ми в нашій церкві зробили такий план, щоб читати Біблію разом, щоб вся церква читала Біблію, називається «Біблія за рік». І тут є такі квадратики, де можна відмічати. Я своїх синів, свою жінку питаю, чи читаєте Біблію. Вони мене питають, чи я читаю. І ми потім ділимось, що ми читаємо, що важливо Бог говорить до нас. Друге, що допоможе нам досягти сімейної єдності, це покласти в основу усіх дій та вчинків любов. Я читав одну книгу, вона так і називається. «Якщо нас не люблять, ми гинемо». Автор цієї книжки розказав слідуюче, що він робив деякі дослід тих дитячих будинків, в яких вмирають діти. І він пише, що ці діти вмирали в ранішньому віці. Хто в 4 роки, хто в 5, хто в 6. Він не розумів, чому так. Ці діти все мали. Мали їжу, мали чужих тьоть, мали будинки гарні, мали гостей, до них приходили, з ними гралися.
але вони не мали одного – любові. І через деякий час ці діти вмирали. Друзі, любов. Без неї неможливо жити в сім'ї. Але знаєте, є така проблема, що не всі вміють любити, не всі розуміють, що таке любов. Дуже часто люди думають, що любов – це почуття. І кажуть, у мене нема почуттів. Як я можу любити своїх дітей, свою жінку, коли в мене нема почуттів? Але, друзі, це помилка. Любов – це не тільки почуття. Ми знаємо, що Бог нас полюбив, і якби Він тільки мав до нас почуття, думаю, що Він би нас не спас. Почуття – це така річ, що вони проходять. Сьогодні вони є, завтра нема. Але Бог не тільки мав до нас почуття, Він ще і вирішив віддати Сина свого. Любов – це дія нашої волі, яка направлена на благо нашого ближнього. Любов, дійсна любов, завжди проявляється в вчинках. І ми читаємо в першому посланні до Коринтян, 13 розділ, як проявляється любов. Вона і не гордиться, не завидує, вона всьому вірить, на все надіється, все переносить, вона ніколи не перестає. Любов, друзі, вона проявляється там, навіть де її не заслуговують. Там, де людина, ну, не має права на любов, але дійсна любов проявляється і там. Якось, ну, і ми знаємо, багато місць є в Біблії, що треба любити Бога, треба любити один одного. І Христос нам заповідь залишив: «Любіть один одного так, як я полюбив вас». Але, на жаль, для нас, людей, дуже і дуже це важко любити. Чому? Тому що наша гріховна, іспорчена природа, вона не дає нам любити інших. Ми більше любимо себе. Люблю себе, співаю собі. І зліва мені, і справа мені. І те, що навіть не по мені, і то кричу: «Віддайте мені!» Такі ми люди. Нам хочеться, щоб все було для мене. І, ну, Господь ці обставини ісправляє. Він дав нам Духа Святого, і Духом Святим ця Божа любов, вона поселяється в наше серце. Я являюсь пастором, і в мене є такий дар душеопікунства. Я слухаю людей, спілкуюсь з ними. Дуже багато маю таких спілкувань і з віруючими, і з невіруючими сім'ями. І одного разу одна жіночка приїхала з другої церкви, щоб я її підтримав. Каже, я вирішила залишити свого чоловіка. Я вирішила жити окремо. Більше не можу терпіти. Я її вислухав, в чому справа. Вона каже, я вже 16 років прожила з чоловіком. І за всі ці 16 років він мені ні разу не сказав, що він мене любить. Я кажу, а як же ви живете? Отак, приходжу до нього і кажу: чоловік, ну скажи що-небудь, ну щось гарненьке, щось таке важливе. Він каже, що тобі треба? Ну, каже, ну ти мене любиш. Ну я ж тобі сказав ще 16 років назад, що я тебе люблю. Якщо я передумаю, я тобі скажу. Але жінка хотіла бути впевненою, чи він її любить, чи не любить. І там були якісь іще інші проблеми. І каже, буду я жити окремо. Хай без мене попробує. Я йому покажу, як це без мене жити. Але ви знаєте, у Бога є такий принцип влади. Принцип власті. Всякому чоловіку голова Христос, Христу голова Бог, а голова жінці чоловік. А якщо жінка виходить з цього принципу влади, то в неї починаються проблеми. Я кажу, слухай, в тебе будуть проблеми, тобі буде дуже важко жити, бо ти виходиш з цього принципу влади.
Вона каже, нічого, я попробую. Вона попробувала, декілька місяців пожила, а потім каже, ні, дуже важко. Дуже важко. Я піду до свого чоловіка. У моєї жінки є сестра. Ця сестра живе тут, в Америці, в штаті Пенсильванія. І знаєте, в неї теж є великі проблеми сімейні. І вона виховувалась в сім'ї, де батько ніколи не казав їй, що він її любить. І одного разу ми отримуємо листа. Лист написала моїй жінці сестра. Лист був весь у сльозах, такі сліди були від сліз. І вона пише, сестричка, мені сповнилося 55 років. Я отримала поздоровлення, відкритку від свого батька, від нашого батька. І він мені написав, на кінець написав, донька, я тебе люблю. Як я плакала, як я довго чекала цих слів, 55 років, і на кінець дочекалась, сестричка, яка я щаслива, що батько на кінець признався, що він мене любить. Брати та сестри, не чекайте 55 років, коли життя буде вже пройдене, щоб сказати один одному, слухай, жінка, я тебе люблю. В Біблії написано, щоб не тільки чоловіки любили своїх жінок, але й жінки любили своїх чоловіків. Жінки, кажіть своїм чоловікам, чоловік, я тебе люблю. Про любов треба казати, і любов треба доказувати в наших справах, в наших щоденних вчинках. Діти, любіть своїх батьків. Батьки, любіть своїх дітей. Скажіть, батьки, своїм дітям, що ви їх любите. Для підлітків це дуже і дуже важливо. Якщо вони не будуть мати любові в нашій сім'ї, вони її підуть шукати десь там на вулиці своїми друзями, і вони там її знайдуть, але в іншому вже стані вони нароблять дуже багато помилок. Тому, якщо ми будемо покладати в основу всіх дій та вчинків любов, ми досягнемо сімейної єдності. І третє, що нам допоможе бути, мати сімейну єдність, це смиренність. Смиренність має бути нашим способом життя. Ви знаєте, що протилежне слово смиренності – це гордість. Колись я був на одному зібранні, там дітки вірші розказували. І мені запам'ятався цей вірш. Один хлопчик вийшов і розказав маленький вірш. Сатана возгордився і з неба звалився. І я так вивчив швидко цей вірш, і думаю, ви теж вивчите. Ви знаєте, якщо ми хочемо бути нещасними, або не хочемо бути нещасними, але допускаємо гордість в наші стосунки, ох, як нам важко стає. І Петро, і Павло, вони в унісон кажуть, Бог до гордих людей противиться, а смиренним дає благодать. Ви знаєте, що нам дуже важко смирятися, бо в нас є наше «я». Я – це наш досвід, я – це наша освіта, я – це наше виховання, це наш розум. Я знаю, як жити, не вчіть мене. Я наблюдав, коли ведеш свого сина і кажеш, синок, дай руку, будемо переходити дорогу. Він каже, тато, я сам, тато, я сам. Один синок каже так своєму другу. Уявляєш собі, тато так боїться цих машин, що коли ми переходимо вулицю, він каже, Вітя, дай руку. Отакі ми люди, я сам, я знаю, як жити. Але Господь каже, слухай, якщо ти будеш так казати, я сам,
Я сам дорогу перейду. Я сам знаю, як робити. Наробиш помилок. Бо це я, це твоя гордість. І в посланні до Филип'ян написано: «Не робіть нічого підступом». Другий розділ, третій вірш. Або з чванливості. Але в покорі майте один одного за більшого від себе. Прикладом смиріння є наш Господь Ісус Христос. Він смирив себе. Він залишив славу небес, прийшов до нас, людей, і став такий, як ми. Це я так уявляю, коли місіонери їдуть з Америки, десь там на Україну, чи в Африку, чи в Мексику. От вони залишають цей комфорт, такі от хороші умови життя, і йдуть ті такі важкі умови життя. Щось наподобі цього зробив наш Господь. Він залишив самі найкращі умови. Прийшов в наш світ, смирився і став такий, як ми. І на нашій мові став спілкуватись і доніс нам свою любов. Якось один брат прийшов в гості до іншого брата і каже, ну там спілкувались, а потім вони почали молитись. І цей брат молився так: «Боже, я дуже дякую тобі за те, що ти зробив мене вже дуже смиренним християнином». А брат його зупинив, каже: «Слухай, дружочок, щось ти не так молишся. Ти вже трошки загордився своїм смирінням. Не можна так молитись. А ну давай, молись, я тебе зараз навчу, як треба. Молись так: Боже, продовжуй мене смиряти, і тоді тебе Господь благословить». І брат послухав і помолився такою молитвою: «Боже, смиряй мене, продовжуй, будь ласка, смиряти моє я, мою гординю». В сімейному житті, в житті, якщо більше є смиріння, є і більше благословіння. Якщо хтось там доказує, хто там самий головний, або самий освічений, або самий розумний, приходить нещастя в сім'ю. Брати та сестри, Бог нам сьогодні казав, що Він дуже цінить сімейну єдність. Він створив цей інститут для того, щоб ми мали спілкування з Богом, щоб через наше спілкування один з одним ми получали відповіді на наші молитви. Він створив інститут сім'ї для того, щоб ми свідчили людям через нас, через наші взаємовідносини, як треба жити по-християнськи, як треба любити один одного людей. Можливо? Чи це можливо? Це можливо. Якщо ми будемо любити Біблію, перекладувати її в наше серце і слухати, що нам Бог каже через своє слово. Знаєте, я дуже часто задаю таке питання братам, сестрам, моїй сім'ї, кажу: а ну скажіть, що вам Бог сьогодні говорив? І буває, що кажуть, а буває, що не почули голос Божий. Тому нам треба настроювати своє серце на волну Божого слова. Друге, що нам допоможе, це коли ми покладемо в основу усіх дій та вчинків – любов. Є так написано: все у вас да буде з любов'ю. І третє, якщо смиренність буде нашим способом життя. Я хотів, щоб зараз брати показали одне свідоцтво. Давид, будь ласка, покажи про одну сім'ю, які прийшли в нашу церкву з дуже великими проблемами, яких не було ніякої єдності. Вони вирішили розійтись, розлучитись. Але Господь допоміг їм досягти сімейної єдності. Нема звука.
проблеми, да? Со звуком. Нема звука. Ця сім'я, Толік і Люда, прожили 10 років, нажили 2 дітей. Він прийшов до Бога, повірив, коли сидів в тюрмі. Там ходили брати, проповідували Євангеліє. І він повірив, прийшов з тюрми, знайшов церкву, знайшов собі цю жінку, одружився з нею. Але життя не складалося. Йому було дуже важко будувати відносини з жінкою. І він розказує, чому. Тому що він не мав гарного прикладу своєї сім'ї. Його батьки були розлучені. Також і вона свідкує про те, що її батьки завжди боролися за владу. Хто буде головний в сім'ї? Вони завжди сварилися. І ніколи не було миру в цій сім'ї. Але вони шукали вихід. Вони приїхали до нас, до нашого сімейного центру. Вони пройшли таку реабілітацію сім'ї. Декілька тижнів вони жили. Я їм давав завдання, щоб вони читали Біблію, щоб вони слухали один одного, щоб вони разом пішли десь пройшлись. І в цьому свідченні вони кажуть, що ми 10 років ні разу з сім'єю не відпочивали. І через, коли вони отримали допомогу, і Бог вилікував їх шлюб, вони кажуть, перший раз за 10 років ми спокійно з сім'єю відпочили. Друзі, це чудо. Слава Богу за Бога. Слава Богу за те, що Він лікує сім'ї, лікує відносини. І це дуже і дуже важливо. І в кінці я хотів би, щоб... Якщо будуть здорові сім'ї, будуть здорові церкви і здорове общество. Християнський сімейний центр допомагає людям в різних сімейних питаннях. Здесь відбуваються мероприятия на створення і укріплення сім'ї. Например, добрачное консультирование, помощь в решении конфликтов, семейные встречи и общения, мужские встречи, семейные лагеря, а также лагеря для детей. Меня зовут Анатолий, это моя жена Людмила. Мы хотим рассказать о себе немного, о своей жизни, прошлой и настоящей. Я вырос в семье неверующих, уверовал сам, пришел ко Христу в зоне лишения свободы, мест свободы. Там я узнал о Христе. Когда освободился, я пришел в церковь, мы с Людмилой встретились, ну, расписались. И до сегодняшнего дня мы являемся мужем и женой, живем вместе. Как я говорил, что семья у меня неверующая, да, я как бы не видел ни отца, даже, можно сказать, не знал его. Мать изредка видел, ну, конечно, говорит о том, что не видел их ни семейных, их отношений, ну, и вообще жизни. Сам я рос на улице, можно сказать так. Да. Ну, когда пришел ко Христу, конечно, мнение, все видение поменялось. Когда мы расписались, ну, думал, что у нас семья будет хорошая, не такая, как, ну, какой я вырос, что будут дети. Ну, были у нас, конечно, со старту проблемы начались и возгорались, и очень, как говорится, долго не назлились, пока мы не услышали о семейном центре. К нам приехал Александр Масичук Данилович, да, услышали, были его на конференции и как бы подошли до своего пастора, желали поехать, поговорить, ну, как бы спасти свою семью, потому что у нас уже были мысли о том, чтобы, ну, разойтись, ну, развестись. После общения, беседы, помощи, которой мы помогали, как духовно и материально, слава Богу, сейчас мы даже, ну, не посещать даже мысли о разводе. Сейчас у нас, слава Богу, семья
Ну, сказати, що супер, ну, слава Богу, нормально. Ну, налажується, ну, як би, і діти вже нас бачать, вже з лучшої сторони. Я дуже виросла в невіруючій сім'ї, в сім'ї, де постійно йшла боротьба за власть. Что мама, что отец были очень такие люди сильные. И в этой семье постоянно были скандалы, постоянно были какие-то выяснения отношений. Я несколько раз даже, будучи маленькой, убегала с дома, находили меня. Много лет мне было непрощение к моей маме. Наверное, это лягло отпечатком на наши семейные отношения. В этом году мы получили не только помощь духовную для нашей семьи, но и помощь именно прошлого. В моем сердце возникло прощение всего, что мы сделали друг другу. Простить себя, простить мужа, простить прошлых, тех, кто нанес какие-то обиды, раны. Мы научились отдыхать вместе. У нас за 10 лет ни разу не было совместного отдыха, и дети были очень рады этому. Меня зовут Нарине. Одного разу мене покликали в одну сім'ю. Мама позвонила и сказала: «Приїдьте, будь ласка, у нас горе». Її дитина у віці 14 років захотіла покінчити життя самогубством. Хтось їй там порадив напитися якихось таблеток. Вона їй забрала швидка допомога. І вона написала таку записочку: «Мама, ти самая лучшая в мире. І со временем поймеш, почему я так поступила. Понимаешь, ты, Валера и Януся, одна семья, а я чувствую себя в ней лишней. Я соскучилась по покойному папе, поэтому иду к нему. Не плачь, пожалуйста». Когда я прочитал эту записочку, мне как ніж в сердце была эта записка. А я відчуваю себе в цій сім'ї непотрібною, зайвою. Я хотів би задати всім нам питання, чи в нашій сім'ї є хтось зайвий, непотрібний? І хотів ці принципи перенести до вашої церкви. Церква – це теж сім'я. І Бог дуже цінить церковне сімейне єдинство, сімейну єдність. Для чого це потрібно? Жити так разом, відчувати один одного, слухати, розуміти, прощати. Для того, щоб Бог чув наші молитви і відповідав на них. Для того, щоб через нашу церкву ще багато людей прийшло до Господа. Чи це можливо? Можливо. Якщо ми будемо жити по Біблії, якщо будемо її перекладати в серце, потім понесемо в сім'ю, з сім'ї понесемо Слово Боже на роботу, в наші стосунки з людьми. Це можливо, якщо ми будемо любити, любити один одного в нашій церкві, навіть тих, кого, може, недолюблюють, але ми протягнемо руку і серце з любов'ю, якщо будемо смирятись один перед одним. Я хотів би задати це саме питання вашій церкві. Чи є і в вашій церковній сім'ї дехто непотрібний або зайвий? Хай Господь благословить вашу сім'ю і церковну, і вашу сім'ю домашню. Амінь. Дякую, брат Олександру. Зараз буде служіння хору, після чого буде 471-й загальний спів. Під час загального співу ми зробимо матеріальний збір. Будь ласка, служіння хору.
освітлюєте, місяць зорі, що світять вночі. Дякуйте Господу, добрий Бобі, бо навіки милість Його. Нами, браті і сестри, ще одне служіння, помолимося за матеріальний збір і після того заспіваємо пісню загальну. Помолимося. Боже вічний, я благодарен Тебе за ці прекрасні слова, які ми слышали, як повинна бути наша сім'я. Боже, я благодарен. Я благодарен, що Ти дійсно послав мені любящу жену, і вона мені подарила прекрасних дітей. Я очень за це благодарен. Я благодарен, Господь, що Ти мені послав в моїй житті прекрасну церкву і пастора, і всіх, які славять Тебе. Це просто моя сім'я. Кожен, на кого я смотрю, це як будто мої родні, браті і сестри, і мої діти. Я благодарен за прекрасний хор, який зараз славить Тебе. Це наші діти і внуки. Ти їх благослови. Благослови нас надалі, Господь. І зараз перед нами матеріальний збор, матеріальне служення, дуже потрібне, дуже важливе для церкви. Благослови нас, Господь. Може бути, хто-то зараз просить, може бути, хто-то молиться, іще роботу. Ти услиш молитви. Благослови нас надалі, Господь. Дай, щоб ми всією сім'єю, щоб наша церква була дійсно як сім'я. І за все славили Тебе, Бога нашого, Отца, Сына, Святого Духа. Амінь. Але в тебе
нашій місцевості покаялася одна дівчина, її звати Наташа Яровська, і вона була сатаністка, служила сатані, пройшла 7 уровнів, треба 9, щоб вже бути такою, як сатана. Сатана мучив її душу, ви знаєте, що він нікого щасливим не робить, і вона хотіла покінчити життя самогубством. І коли вона йшла, щоб це зробити, вона побачила церкву. Вона зайшла в цю церкву, і вона там залишилась. Вона покаялась, зараз вона їздить, свідкує про те, що робить сатана. І вона сама це робила. Каже, ми сатаністи, ми ходили біля церков і молились сатані, щоб ці церкви руйнувати, щоб сатана щось зробив з цією церквою. А також ми молились проти сімей, щоб в цій церкві руйнувалися сім'ї. Так що, брати та сестри, ми повинні молитися і за сім'ї, і за церкви. Там я хотів вас попросити, щоб ви також молились про наше служіння, служіння в фокусі сім'я. Все, що ми не робимо, кому б ми не спілкували, ми стараємось кожну людину привести в цей принцип влади, принцип власті. На російській мові звучить так. Всякому мужу глава Христос, жені глава муж, Христу глава Бог. І якщо ми будемо в цьому принципі власті, Господь нас рясно поблагословить. Там при виході, як такі календарики про нашу церкву, візьміть, якщо помолитесь, будемо дуже-дуже вдячні. А зараз я хочу заспівати пісню про сім'ю на російській мові. Сім'ю Спаситель сотворил, ее он миром наделил. Теперь желает через нее прославить имя он свое. Семья, семья, семья моя, отец и мать и сыновья. Бог спросит все, что сделал я, чтоб с ним была семья моя. В семье священником отец так повелел ему Творец, а мать любовью своей ты каждого в семье согрей. Семья, семья, семья моя, отец и мать и дочеря. Бог спросит все, что сделал я, чтоб с ним была семья моя. О, дети вы, краса семьи, отрада жизненной ладьи. Пусть ваши детские сердца прославят Господа Христа. Семья, семья, семья моя, отец и мать и сыновья. Бог спросит все, что сделал я, чтоб с ним была семья моя. Бог спросит все, что сделал я, чтоб с ним была семья моя. Слава Богу. Вітаю вас, дорогі друзі. Приємно бачити всіх вас.
були сьогодні зранку в Брайті з Павлом Унгуряном, але заскучився за українською церквою і прийшли в гості до рідної церкви. Сьогодні у нас в гостях це Павло Унгурян, я думаю, багато ви хто знаєте, він депутат Верховної Ради в Києві, і він відповідальний за молодіжне служіння, керівник молодіжного служіння всього СНГ. Я думаю, він більше розкаже про своє служіння і про все, і послужить нам словом. Будь ласка. Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Христос воскрес! Ми пам'ятаємо про це завжди. Слава Богу, що можна і тут говорити щиро українською мовою. Хотів би передати вітання вам всім від нашої багатостраждальної батьківщини. Бо думаю, що останні місяці 3-4 весь світ слідкує за Україною. І особливо слідкують українці в діаспорі, так? Кожен тепер має свій майдан вдома, да, на городі. Не знаю, чи у вас тут в Сакраменто був спільний майдан чи ні, але я був в Вашингтон-ДІСІ минулому тижні і в інших ще трошки штатах, то всі скрізь кажуть, ми теж маємо майдан. Слава Богу, брати і сестри, що ось буквально останню добу гарні новини доходять до нас, що потрошечки заспокоюється ситуація. Звільнили Київську адміністрацію, Львівську, Тернопільську, Рівненську, Франківську. Протестувальники, міліція випустила 234 заарештованих. Це відповідь Бога на молитви, так чи ні? Слава Господу! Ми дуже-дуже всі багато молимось і в пості. Я запитав пастора розповідати про політику чи Слово Боже. Думаю, що краще Слово Боже, так? Але трошечки розкажу про політику. Читаємо Слово Боже. Перше послання апостола Петра. Перший розділ. 18-19 вірші. Перше послання апостола Петра. Перший розділ. 18-19 тексти. «Зная, что нетленным серебром или золотом искуплены вы от суетной жизни, переданной вам от отцов, но драгоценную кровью Христа, как непорочного и чистого агнца». Знаючи, що нетлінним сріблом або золотом викуплені ви від марного цього життя, що передано нам від батьків, але дорогоцінною і чистою кров'ю непорочного і чистого ягняти. Якою би мовою ми не читали цей текст, чи англійською, чи російською, чи українською, важливо, щоб ми усвідомили сутність цього тексту. Тому що наше життя наповнене марнотою і суєтою. Колись Леонід Кравчук сказав «суєта – суйот». Він перепутав «суєта – суйот». Каже «суєта – суйот». Я думаю, що коли ми оглянемося на наше життя, вона таки да суйот. І наше життя у цій марноті, у цій суєті, постійному такому напруженому графіку і ритмі, воно віддаляє нас від головного пріоритету життя. Пам'ятаємо, як 2012 рік був? Як він закінчувався? Хто пам'ятає? Коли мав бути кінець світу? Всі пам'ятають? Ну, написано, ніхто не знає ні дня, ні часу. Але ми всі так трошечки десь, да? 21.12.2012, якийсь там колись індіанець з якогось переляку в якомусь календарі, і весь світ почав готуватись до кінця світу, дійшли до безглуздя і безумства. Не знаю, як у вас, але у нас бізнес на цьому робили. Почали робити підземні готелі, щоб перечекати. Я знаю, що багато купували авіаквитки в один кінець. Кажуть, ну, летим на Гаваї, а там вернемось чи не знаю. Може, вже й не треба буде.
В Криму зробили в Бахчисарайському районі під землею готель, щоб перечекати, ну, значить, там все, вино, там, ну, як от, українці. Страшне, що тоді було? Це лише останній приклад того, як марнота, суєта доводить людей до абсолютно неадекватного сприйняття сучасності. І в нашому житті, якщо подивитися відверто, теж дуже багато суєти і марноти. Коли ми робимо щось другорядне і неважливе, і це передається, як каже апостол Петро, у спадок, да? Передається від батьків. Якщо мама була така, то може і дочка бути такою. У мене є тітка, вона живе в Бельцах. Знаєте Бельці, да? Відоме місто на півночі Молдавії. Тьотя Тамара, я на неї кажу, і вона успадкувала такий, віруюча людина, успадкувала характер від бабусі. Каже, оце до мене їде дочка десь з Росії. Я знаю, що вона їде з дітьми, і вона їде поїздом. І я за це так оце переживаю, що вночі вже так розхвилювалася, викликали швидку і госпіталізували в реанімацію, бо ж це ж дочка їде з Росії. А бабушка покійна так казала, як зранку маю борщ варити, то всю ніч не сплю, бо ж зранку ж борщ маю варити. Це таке є, да? Наша передана нам у спадок ось таке життя передається далі і далі і далі. І це така стародавня, древня проблема людства. Екклесіаст про це казав. Все марнота. Все суєта, сует і томлення духа. І ми живемо в цьому житті. Інколи ловиш себе на думці, чи ми можемо взагалі з цим щось зробити. Ти намагаєшся жити з Богом, Він поруч із тобою, але робиш зовсім інше. Шукаєш порятунок десь. Пам'ятаєте історію з учнями? Він був з ними у лодці на морі. І раптом почалася буря. Хвилі вже почали затоплювати ту лодочку. І що вони зробили? Вони злякалися. Перш за все. Злякалися. І маючи Господа, який є повелителем, творцем будь-якої стихії, вони злякалися, перелякалися страшенно і прибігли, розбудили його і кажуть, рятуй. Що він їм відповів? Як він їх назвав? Мало віри. Проблема нашого суєтного, марнотного життя – це проблема віри. Коли віри в нас не стає, коли мало в нас віри, будь-який вітер, будь-яка проблема, вона для нас стає гігантською хвилею, цунамі. Це може бути, наприклад, питання зайвої ваги. Я знаю людей, для яких лишні 200 грам веса – це вже все, це вже кінець світу. Для когось це може бути інша проблема. Але це проблема віри. Друзі, це дуже-дуже важливо розуміти. За останні роки ті події, які відбуваються в Україні, ті події, які відбуваються навколо України, мене особисто вчили і вчать саме цьому. Не бути марнотним, суєтним, а довіряти Богові. 2012 рік. Пам'ятаєте, що яку подію приймала Україна? Чемпіонат Європи з футболу. Ми запрошували з усіх сторін молодіжні місіонерські команди на благовістя. Ми створили організаційний комітет, об'єднали сотні церков навколо ідеї того, щоб благовістити українцям і гостям України, які приїдуть на цей чемпіонат. І в великих містах, і в маленьких селах ми організовували християнські спортивні містечка, де планували транслювати футбольні матчі
а також свідчення спортсменів, також фільми «Ісус», в день на цих містечках проводити служіння, проводити роботу з дітками, з підлітками. Така класна ідея. Всі братства, євангельські, протестантські союзи підтримали. Потім до нас підключилися і католіки, і греко-католіки, і навіть православні. Давайте ми теж будемо в цьому проєкті. І все йшло чудово. Я був тоді керівником цього оргкомітету. І раптом в Союз баптистів України приходить два полковника. На Льва Толстого, хто знає наша канцелярія, приходить два в погонах. Служба відповідна. Що це ви собі надумали якусь евангелізацію робити? Все, закриваємо все. Вже тисячі людей підняті, література друкується, екрани закуповуються, все вже залишилося 3 тижні до початку. А вони кажуть, рівень терористичної загрози високий, ми забороняємо все вам проводити. Дайте нам ваші списки, дайте нам ваші контакти, ми всі ваші оргкомітети позакриваємо. І все, і що робити? Ось така хвиля, реальна ситуація, шторм на морі. І слава Богу, що Господь нам тоді знову показав. Якщо є віра і довіра йому, він навіть таку складну, важку ситуацію. А я думаю, що люди, які застали Радянський Союз, пам'ятають і більш складні ситуації, які були в радянські часи. Але для нас, для молоді, яка виросла в незалежній Україні, де будь-яке служіння можна робити, для нас це було важко. І все, і вони дали нам приписи, Служба безпеки України забороняє, тому що приїдуть вболівальники з мусульманських країн, а ви тут будете про Ісуса, приїдуть люди з різних культур і націй, а ви будете про Господа, а ви баптисти, а вийдуть православні, ви почнете на стадіоні там, а там фанати, і пішло, пішло, пішло. І ми почали молитися, як ті учні. Господи, допоможи. Через декілька днів роздається дзвінок з високих кабінетів, і нас запрошують, ну, умовно кажучи, там, в найвищі ешелони української влади, запитують, що ж це таке ви робите? Ми пояснили все, як є, що це благовістя, що це погоджено з УЄФА і так далі. І нам тоді пояснили, що в принципі, в той час, коли вся Україна готується, стадіони будуються, хто з вас в той час був в Україні чи відслідковував, тільки, вони нам кажуть, тільки 2 структури в Україні наводять, як то кажуть, шорох. Це держава, яка будує стадіони, аеропорти, і це баптисти, які готують евангелізацію. Звичайно, ви попали в поле зору, і, звичайно, ми мусимо вас закрити. Але ми тепер почули, що ви маєте на меті, що це благовістя, що це про Господа. І ми не просто вам не будемо перешкоджати, а ми прикріпимо по офіцеру відповідних служб за кожною з 210 точок евангелізації, щоб у вас не було жодних проблем. І слава Богу, протягом місяця йшло благовістя, і не було жодних проблем. Скрізь було сприяння. Слава Богу за це. Тисячі, десятки тисяч людей почули Слово Боже. На Хрещатику перед матчами футбольними, хто був тоді в той час в Україні, там була величезна така зона фанатів, фан-зона. Ми проводили благовістя. Ми роздали англійською мовою тисячі буклетів, нових заповітів для фанатів з різних країн, для вболівальників. Ось така ситуація. Інша ситуація. Наші місіонери, українські місіонери, працюють в різних країнах. Якщо ви не знаєте, в Українському Союзі Баптистів створений комітет зовнішньої місії, який має на меті роботу в мусульманських країнах, роботу в Росії і роботу в Європейському Союзі, в європейських країнах, серед заробітчан, серед людей, які живуть в Європі. І ось від комітету зовнішньої місії ми відправили місіонерську сім'ю
у Сирію. Ви знаєте цю країну, так? Жодна, напевно, вихід, випуск новин не минає тему Сирії, так? Що там робиться. І хімічна зброя, і те, як людей вбивають. І ось наша місіонерська сім'я з України уїхала в Сирію ще до конфлікту, до війни. Чоловік, дружина і троє маленьких дітей. Троє маленьких дітей. Вони знають арабську, і вони несли там служіння. Починається війна. Ми пишемо їм, дзвонимо. Як там? Ну, ми тримаємось. Потім йдуть повідомлення, що снайпери з будинків відстрілюють людей, які йдуть просто за хлібом кудись. І ми прийняли рішення евакуювати їх звідти. Бо це маленькі діти, це сім'я. Ми вивезли їх. Вони 3 місяці побули в Україні і прийшли до нас. Відправляйте нас в іншу арабську країну. Це герої. Герої віри. Ми відправляємо їх в іншу країну. Тільки все, вони там на місці облаштувалися, почали служіння. В цій країні починається громадянська війна. Господи, що ж це за шторм? Господи, що ж це хвиля за хвилею? Ми починаємо в якійсь суеті щось якось намагатися зрозуміти, як їх знову вивозити звідти, бо пішли криваві зіткнення. Я не буду називати цю країну, бо зараз ця сім'я там знаходиться. І раптом від них приходить електронний лист. Слухайте, брати, пишуть вони нам, зараз війна, дуже здешевіла нерухомість, вишліть терміново енну суму грошей, ми можемо дуже дешево купити будинок для церкви. Там мусульмани вирізають християн, кров л'ється, руйнуються церкви, підпалюють церкви, а вони пишуть, дайте бігом гроші, поки все дешево, ми купимо дім молитви і будемо там збиратися. Слава Богу за це. Це українці. Хоробрі місіонери. Я для себе зрозумів одне, що може бути будь-якої висоти хвилі, можуть бути бурі, але Ісус поруч. Він разом з нами, так чи ні, друзі? Він з нами, Він поруч у цій лодці. Ми маємо до Нього прибігати. Коли ми починаємо в цій суєті щось вигадувати, Він каже, мало віри, довіртеся мені. І та ситуація, яка сьогодні в Україні, в нашій рідній державі, вона ще раз і ще раз показує нам, що тільки Господь здатний сьогодні нашу країну врятувати. Проблемою номер один, друзі, є на сьогоднішній день бажання зовнішніх сил нашу державу розділити. На мій погляд, це проблема номер один, що навколишні оточуючі сили не вірять у єдність українського народу. Відверто кажучи, коли знаходишся по різні боки барикад, мені доводиться в Верховній Раді чути різні думки. Ти бачиш, наскільки різні погляди в людей з Луганська і Франківська. З Криму і з Рівного. Вони дуже часто навіть не розмовляють мовою одне одного, російською чи українською. І сатана, диявол, бачачи успіх українських церков, бачачи успіх української євангельської церкви і в Україні, і навколо України, скільки місіонерів посилається в Росію, в Середню Азію, на Кавказ, Північну Африку, Близький Схід, в Китаї українські місіонери, в Монголії. Сатана хоче країну занурити у громадянську війну. Я бачу в цьому цей підтекст, друзі. Ми можемо говорити про асоціацію з Європейським Союзом, ми можемо говорити про бажання деяких затягти Україну в митний союз. Але духовні люди дивляться в корінь духовних питань. На мій погляд, Україна стала місцем битви духовних сил. Тому що Україна є стратегічною країною для Царства Божого, для місіонерства. Ви з цим погоджуєтесь? Це так. Це так. І тому останні місяці ми спостерігаємо за дуже складними процесами в нашій державі.
Відверто кажучи, в церкві теж є різні погляди, да? Є люди, які кажуть, що це за безчинство робиться на Майдані. Другі кажуть, навпаки, треба підтримати і нам іти радикально разом з усіма бути і банду геть, і бандитам тюрми. Треті кажуть, та взагалі це не наша справа і так далі. Різні думки, різні у людей погляди. Як бути в цей момент церкві Божій? Я знаю точно, що церква – це місце для прославлення Бога, але церква не може бути осторонь народу. Так чи ні? Так. Але що це означає? Що церква має виконувати свою функцію. І слава Богу, що всі ці місяці наше братство займає не пасивну, а активну позицію. Ми в цій бурі намагаємося пробудити в людях віру. З першого дня майданів діють наші молитовні намети. Цілодобово йде молитва. Разом з іншими конфесіями ми започаткували молитву кожну годину. Співається гімн і молитва «Отче наш». Кожну неділю відбувається служіння, де одну з невеличких проповідей обов'язково виголошують наші брати, євангельські християни і баптисти. І сьогодні також в неділю звучало Слово Боже. На Різдво молодіжні хори, молодіжні колективи з різних церков благовістили і приймали участь у служіннях. Ми роздали за ці три місяці десятки тисяч нових заповітів як протестувальникам, так і беркутівцям. Як людям Західної України, які на Майдані, так і людям із Східної України, які на антимайдані. Кожного дня, щоб ви знали, друзі, наші місіонери, молодь, працюють там, моліться за них. Ми пошили такі жилети зеленого кольору. Вони схожі на жилети медіа, преси. Але на них написано «Молись за Україну». І в цих жилетах наша молодь іде і працює. Наші християнські медики з нашої молодіжної християнської медичної асоціації вже тривалі тижні, особливо після 19 січня, коли почалися ці кроваві зіткнення, працюють по обидві боки барикад, допомагаючи людям. Тому що церква в цей час має бути миротворцем. Церква в цей час має благовістити про Господа Ісуса Христа. Цей непростий час, в який перебуває Україна, нам потрібно зрозуміти, усвідомити і донести це до людей, що це чергова страшна буря, яка спіткала нашу батьківщину. Але в цій бурі є один порятунок. Це Ісус, це Господь. Як нам, християнам у 21 столітті, які успадкували від наших батьків і дідів оцю схильність до марнотного, суєтного життя. Як нам від цього врятуватися? Як нам мати цю віру, щоб Господь не звернувся до нас мало віри? Що ж ви мені не вірите? Перше, є той славетний текст Господній, який Він сказав, і ми пам'ятаємо його на пам'ять. Матвія 6:33. Перш за все, шукайте Царства Божого і правди Його. І все інше, все, що нам необхідно, воно додасться нам. Брати і сестри, щоби не зануритися в цю суєту і марнотність днів, нам потрібно перш за все мати пріоритетом номер один – Господа і Його царство. І все решта додасться нам. Все решта додасться нам. І друге, велике підбадьорення – це той текст, який ми з вами прочитали. Що ми викуплені дорогоцінною і чистою кров'ю Ісуса Христа не лише від пекла страшного місця,
не лише від наших гріхів, які тягнуть нас униз. Не лише від загибелі страшної з грішниками ми викуплені кров'ю Ісуса Христа, але ми викуплені кров'ю від самої звичайної суєти. Від такого марнотного, суєтного життя Він викупив нас. Його кров пролилася і за це. І тому важливо це пам'ятати. Важливо навіть у служінні Господу Богу пам'ятати про цю пріоритетність, про важливість Його пролитої крові. Бо ми інколи, навіть у служінні Богові, забуваємо, для чого і для кого ми живемо і служимо. Пам'ятаємо Марфу і Марію. Ісус прийшов до них у дім, і Марфа хотіла що? Послужити. Послужити, як найкраще. Але що відбулося далі? Що відбулося далі? Марфа настільки хотіла послужити Ісусу, що вона починає йому пред'являти претензії. Ми інколи теж можемо в житті так хотіти послужити, що кажемо, Господи, ну кого ти нам тут оце пастором чи служителем поставив, чи що це в мене таке за брати і сестри в церкві, і інші фантазії. Марфа почала, Господи, тобі що, немає потреби? Російською мовою, тебе нужди нет? Претензію Господу Богу вона пред'явила. І далі вона пішла ще далі у цій такій своїй суєті, заклопотаності. Вона почала вчити Бога жити. Вона почала вчити Бога, що робити йому. Вона каже, це скажи, будь ласка, оце, будь добр, Марії, хай вона оце мені допоможе. Ось як еволюція суєти, заклопотаності приводить до того, що ми Бога починаємо чомусь вчити. Творця, життєдавця. Ми починаємо йому претензії пред'являти. Чому ти допустив? Чому ти дозволив? Нехай Господь нам допоможе, щоб ми не командували Богом, щоб ми навпаки у смирінні сприймали все, що відбувається, як від Нього. І головним питанням для нас було питання віри, питання того, як наша віра в цей складний час може зміцнішати, як наше розуміння Господа і Царства Його буде яскравим, головним пріоритетом у житті, і як ми будемо пам'ятати, що ми викуплені Його святою кров'ю від марнотного, суєтного життя. Хай нам дасть Господь для цього сили і благословіння. Амінь. Давайте помолимось. Yeah.
Господи Боже наш, Господи Боже наш, ми щиро-щиро вдячні Тобі за те, що кров Твоя дорогоцінна, вона пролилася для нашого спасіння, для спасіння всього людства, щоб ми не жили тут на землі лише таким марнотним, суєтним життям. Щоб ми не тільки займалися якимись життєвими питаннями і справами, а щоб ми мали перспективу Твого царства, щоб ми мали вічне життя, і щоб це було головним пріоритетом нашого життя – бути з Тобою і тут, і в вічності. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що у ці буремні часи Церква Твоя зберігає спокій, за те, що ми маємо віру. Але коли, Господи, нам не вистачає віру, підкріпляй нас, Боже. Допомагай, щоб у нашому особистому житті, в кожній родині, у церкві, у країні, як тут в Америці, так і там, вдома, на Батьківщині, ми зберігали спокій і віру в Тебе. Ми дякуємо Тобі, Боже, що Ти чуєш молитви Твого народу. Наш піст, нашу молитву, Господи, Ти почув. І припинилася проливатися кров на вулицях і на Грушевського, і на Майдані. Слава Тобі, Боже, що вже не гинуть люди, що вже хоч трошечки
пішли обидві сторони на зустріч одне одному. Ти бачиш, скільки ми про це молилися і молимося. Боже, ми дякуємо тобі, що в такі чудові часи Україна може жити, що ми можемо на великих і маленьких стадіонах про тебе проповідувати, і на футбольних чемпіонатах, і в Верховній Раді, і скрізь звучить твоє слово, і є твої віруючі люди. Слава тобі за це, Господи, що українці, місіонери можуть їхати в різні країни, особливо країни мусульманського світу, і там теж благовістити про тебе. Ти благослови, ти захисти ті сім'ї наші, які зараз знаходяться в цих країнах. Благослови нас, Господи, в тобі бути, щоб ця суєта цього марнотного життя, вона нас не відділила від тебе. Ми просимо це все в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Thank you.
Слава Богу. Можете взяти такий вісник «Горизонти і місії». Тут багато інформації про місіонерів. Ми бачимо, коли в Біблії були бурі, таких можна зробити три основних виходи із цієї бурі, де ставалися. Перший, пам'ятаєте, що коли Павло плив, то він сказав, що корабель розіб'ється, але ніхто із вас не загине. Так і сталося. Корабель і всі речі, які були, були втрачені, але ніхто не загинув. І прибули до острова Міліт. Другий вихід з бурі. Коли була буря, Іона каже, киньте мене в море, і буря успокоїться. Один вже пригнув в море в Україні, але буря ще поки не заспокоїлась. Там ще багато треба пригати, да? Ну, безумовно, ніхто не хоче пригати, щоб буря успокоїлась. І третій вихід з бурі. А? Я ж сказав, що один вже пригнув, попередник. Ось. Ну, я не хочу. Це політика. І третій вихід із бурі, де Христос сказав, утихни і перестань. Утихни і перестань. Але безумовно, що ось коли ми дивимося ситуацію, яка на Україні, я знаю, що багато хто із вас слідкує, то ось таких, напевно, три виходи. Дещо розбивається, дещо треба кинути в море, і церква своєї сторони каже, утихни і перестань по молитві церкви. Сьогодні ввечері ми вас знову чекаємо о 6 годині вечора, знову буде участь молодіжного хору, і кожен четвер на вивчення Слова Божого. Ми зараз проходимо пістання до Коринтянам, перше пістання Коринтянам, 6 розділ. Так що, будь ласка, ми вас заохочуємо. Згідно наших бюлетнів, дещо є добавка, 22-го, субота, 22 лютого, у нас буде мужський такий завтрак, men's breakfast, о 9-й годині ранку. Ми вас запрошуємо, будь ласка, іде підготовка, буде спікером у нас на ранішньому цьому спілкуванні брат Сергій Вітюков, він якраз вільний, він сказав, я був в минулому році і з великим задоволенням прийду. Хто запрошується? Абсолютно всі мужчини. Бог каже до Іва, припаяш чресла твої, я буду говорити з тобою, як мужчина з мужчиною, як чоловік з чоловіком. Так що ми запрошуємо всіх, абсолютно всіх мужчин. Хто є членами церкви, хто не є членами церкви, хто на дорозі до нашої церкви. Будь ласка, дружини, ви чули першого проповідника, від вас дуже багато завісить. Чи на рибалку піти, чи поїхати на men's breakfast, чи просто вдома остатися і якусь, може, скандальну історію устроїти. Так що, будь ласка, я вас дуже прошу, давайте ми... Нас не часто це є, ми практикувати хочемо більше. В цьому році ми говорили наші плани, що ми хотіли більше звернути на сім'ю, на відносини і, безумовно, на молитву. Тому я вас запрошую. І, може, не разом, а може і разом, Люда написала, дорогі сестри, в суботу о 9 годині ранку, сестринська молитва, всіх запрошуємо. Так що, мужчини, приїжджайте з сестрами. Я думаю, що, і може, разом і кави поп'ємо. Ну, я не буду це підтверджувати. Так що, будь ласка, 22 лютого о 9 годині ранку в домі молитви вас всіх чекаємо, мужчин, передайте. Так що, такі наші плани є, якщо Господь продовжить наше життя. Ми маємо прохання, ми маємо поздоровлення, прохання церкви помолитись і подякувати Богу за прожиті 2 роки нашої доньки Крістіни Бонар, сім'я і рідні. Є Крістіна? Підніміть її. Дякуємо. Ми молились за її народження і дякуємо. Прохання усіх батьків, діти, яких співають у дитячому хорі, залишитися після зібрання. Нам потрібно обсудити деякі питання. Це сестра Ніна Гетьман. Кожного четверга в нас є дитяча співанка. Будь ласка, сестра Ніна займається цією справою і цим служінням. Емілі учора виповнилось 2 роки. Просимо помолитись, подякувати за її охорону. Це сінко Голбан. Будь ласка, де вона є? Свята, ваша дочка. Так що ми приєднуємося до Ему, поздравляємо.
Ще в нас є поздоровлення і прохання, і молитви. Привітайте, будь ласка, Віктора Шилова з днем народження. Дякуємо Богу за нього. Рясних Божих благословень, родина. Брат Віктор, ви є? Чи ви нас слухаєте? Передайте, що ми молились і маємо цю подяку. Поздоровте, будь ласка, Пашу Русу з днем народження. Ми його любимо. Діти і кохана дружина. Павел, поздравляємо. Ось такі ми маємо подяки, ось такі ми маємо прохання до нашого Господа. Якщо є привітання до нашої церкви, будь ласка, можна передати їх. Приймаємо за Олегоном. Павел, ти вже передав привітання? Да, від бывшего Радянського Союзу. Приймаємо, брат Олександр. Дякуємо за служіння. За передані привітання ми щиро дякуємо. Просимо, передавайте від Української Церкви в далекій діаспорі, від джерело життя, Spring of Life, щире християнське привітання. Сердечно просимо, помолимося. Отче Небесний, Всемогутній і Праведний Господь, дякуємо Тобі за недільний ранок. Дякуємо Тобі за сонце, яке обігріло нашу землю, наш край. Дякуємо Тобі, Господи, за дощик, який оросив. По молитві народу Твого і по молитві церкви Твоєї ми Тебе просили, і Ти, Господи, почув наші молитви. І просим, далі не віднімай милості від нас. Дякуємо Тобі за Слово Твоє, де Ти ще раз нагадуєш, щоби наші сім'ї укріплялися, Господи, Ти, я молюсь за всі християнські сім'ї, за свою сім'ю молюсь, і за своїх дітей, за дружину. В усьому пошли і порозуміння, і мудрість Твою в відносинах один з одним. І благослови нашу сім'ю, церкву Твою, Господи, щоб ніхто не відчував себе тут одиноким, забутим і закинутим, але щоб ми, переживаючи один за одного, молячись один за одного, благословляли іменем Всемогутнього Господа. Дякую Тобі за служіння хору, дякую Тобі за нашу молодь, яка є разом з нами, яка співає Тобі, яка любить Тебе, яка служить, благослови регентів, благослови музикантів, всіх наших хористів і всіх наших регентів пошли в усьому Твої благословіння. Кожному із них пошли добру долю у житті і Твою охорону, Господи, я їх передаю в руки Твої святі, щоб наші діти були піддатливі під виховання. Моя молитва за тих, хто, Господи, важко піддається, хто сьогодні ігнорує поради батьків, пастирів, керівників молоді, Господи, і ми чули сьогодні, що не дає цьому гордість, превозношення. Тому ми просимо, тільки Ти, Бог, який можеш смиряти, Ти, Бог, який говориш до нас через Слово Твоє і через Духа Твого Святого. Я молюся за всі сім'ї, які є, пошли Твої благословення. Особливо моя молитва, Господи, за наших сестер, які носять діток, вони вагітні, Господи. Благослови їх, поможи доносити і родити здорових дітей для слави Твоєї, для нашої спільної радості. А за народжених ми дякуємо Тобі, пошли мудрості, виховання їх. Наша молитва, Господи, і за тих, хто не мав можливості бути разом з нами, за наших хворих, хто переходить, знаходиться в стражданні, може в старості, в одиночестві, сестру Ласівку благослови, сестру Ніну Щур, сестру Лесю поблагослови в Росії і її чоловіка, їхнє служіння, Господи, всіх наших місіонерів, за яких ми чули, Господи, які підтримує наша церква і на Україні, і там на Чукотці, Господи, нашу сестру і нашого брата Павла, пошли їм Твої благословіння, Твою охорону і Твою защиту. Їхнє життя ми віддаємо в руки Твої святі. Наша молитва за Ізраїль, Господи, пошли і там Твої благословіння, Твою охорону, Твою защиту, Богошукання, пізнання Ісуса Христа як Месію. За країну, в якій ми живемо, де ми маємо добробут і все необхідне для повсякденного життя. І наша постійна молитва, Господи, за наш багатостраждальний народ, Господи, який має право на добро, який має право на добру і щасливу життя і в духовному, і матеріальному. Там є церква Твоя, там наше братство, там наші родини, там наші брати і сестри, Господи. Це земля, з якої ми виїхали, і просимо Твоєї охорони і Твоєї благословінь, щоб Ти послав здоровий глузд і парламенту, і президенту, і Верховній Раді, і Кабінету міністрів, Господи, щоб і вийти із цієї політично-економічної кризи. Ти – Бог миру, і поможи, Господи, щоб всі сторони, вони розуміли, що вони вибрані народом, вибрані для народа і для добробуту, Господи. Але ми бачимо зажерливість, ми бачимо, люди хочуть об'яти необ'ятне,
Їм здається, що вся країна повинна працювати тільки на них. Тому ми просимо, Господи, щоб і Ти смиряв їхнє серце. І Ти, Господи, підказував їм через молитву церкви Твоєї, через обставини, що, Господи, вони повинні служити своїм положенням і для нашого українського народу. Поблагослови їх. Наша молитва, Господи, за Ему, пошли їй Твої благословення, за це дитя, пошли їй добру долю. Дякуємо Тобі за брата Павла Русу, дякуємо Тобі, що він є, що Ти повернув його до здоров'я, до повноцінного життя. Хай милосердя Твоє завжди супроводжує і охорона і в роботі, і в житті, і в церкві. За Віктора Шилова пошли йому Твої благословення. Дякуємо Тобі за наш дитячий хор, за служіння сестри Ніни, пошли їй Твої благословення. Ми молимося і за Крістіну Бонар, пошли їй теж Твої благословення. За наш предстоящий брекфест, Господи, коли ми будемо разом, благослови і брата Сергія, поблагослови і нашу присутність, що ми всі, об'єднавшись, могли молитися, самі духовно зростати, піклуватись про духовний стан і наших сімей і взагалі церкви. Ти достоїн слави, наша вічна хвала, наша вічна подяка, що ми куплені не тлінним сріблом чи золотом, а дорогоцінною кров'ю нашого Господа Ісуса Христа, Агнець Божий Ісус Христос. Приєднуємося до того поклоніння перед престолом, де припадають перед тобою і говорять: «Свят, свят, свят Господь Саваот, ти достоїн, тому що ти був заколений за гріхи наші, тому що ти помив нас кров'ю своєю, тому церква завжди вдячна тобі, Ісус Христос, Свята Трійця, за велике благословіння, за велике прощення, за відкуплення людства, за спасіння і дар життя вічного. Храни нас і в сьогоднішній день, і на всю предстоящу неділю, хай наше життя буде в руках Твоїх святих, дорогий наш Господь, хай оберігається, охорони нас від всякого роду зла. І кожен раз, коли ми приходимо в дім молитви, та даєш нам можливість і право каятись перед Тобою, і сповідуватись перед Тобою, очищатися і освящатися. Тому прости мене і кожного із нас, і повернутися в домівки наші оправданими і омитими кров'ю Ісуса Христа. Розпусти нас божественним миром. Дякуємо Тобі за спів, за проповідь, за матеріальне служіння, за єднання, за те, що бачимо лиця один одного і цьому радіємо, за нашу велику християнську родину. А благодать Господа Ісуса Христа, любов Бога Отця, єднання Святого Духа, хай прибуде з нами по віки вічні. Амінь. Вітайте один одного. Наступну неділю у нас буде фінансовий звіт на ранньому зібранні. Хай Господь вас оберігає. О 6-й годині вечора знову чекаємо вас в домі молитви.